У Золотареві на території школи розпочали будувати спортивний майданчик зі штучним покриттям за спонсорські кошти. Активно долучилася і громада села. Наразі роботи практично завершені. Стартували навесні цього року роботи. Я думаю, ми практично вже готові. Можна би ще залишилося шар щебню і шар отсєву, і можна би вже ставити покриття. Цей проєкт вже 3 роки, як є готовий, ну, сама документація, але роботи ми почали тільки навесні, і ну, практично ми вже близькі до того, щоб завершити цей проєкт. Ми, звичайно, дуже раді, що у нас біля школи, на території школи будується такий спортивний майданчик. Розпочатий він ще весною. Ну, потім була невеличка затримка, зараз завезено багато гравію, камня, значить, вирівняно, можна сказати, оцю площадку вже під основний шар піску. Робота проводиться. Зведення спеціального майданчика під штучне покриття розпочалося ще у березні завдяки спонсорам. Більшу частину витрати взяв на себе народний депутат України Павло Балога. Решта – кошти місцевих жителів, депутатів та підприємців. Кошторисна вартість 270 тисяч. Щодо самого штучного покриття майданчика, то кошти на нього сподіваються отримати з області. Школярі, як і вся золотарівська молодь, чекають на відкриття сучасного спортивного майданчика. Думаю, що реально він буде завершений десь навесною. Це залежить, звичайно, від коштів, які нам дають підприємці. Ми раді, звичайно, підприємцям і хотіли би, щоб чим скорше було завершено, щоб діти мали змогу займатися спортом. Здоров'я людей – це багатство держави. Будемо його зміцнювати, постараємося зробити все необхідне для того, щоб діти росли здорові і щасливі. І добре вивчені. Чи відкриють такий майданчик навесні наступного року, поки невідомо.